Усе своє активне життя Ніл Хасевич присвятив боротьбі в українському підпіллі. Здобувши вищу художню освіту та освоївши техніку графіки, Хасевич, знаний ще як ЗОТ або БЕЙ, розробляв проекти повстанських прапорів, печаток, бланків і навіть грошей. Це він керував друкарнею повстанців, готував ілюстрації до сатиричних журналів УПА, оформляв листівки, малював карикатури, за що його і розшукували спочатку гестапівці, а згодом і НКВДисти. Полювання на Хасевича тривало із 40-х років. Втім, впритул підібратися до художника радянська влада зуміла лише у 52-му. Гебісти вистежили Хасевича на хуторі села Сухівці Рівненського району. Оточивши Криївку, яка була розташована на селянському дворі, вони запропонували повстанцю і двом його охоронцям здатися. Коли ті відмовилися, закидали укриття гранатами. А за декілька місяців після тих трагічних подій у Філадельфії побачив світ альбом Ніла Хасевича «Графіка в бункерах УПА». З нагоди 60-ї річниці з дня загибелі художника біля пам'ятного знака на місці його загибелі у Сухівцях відбулося покладання квітів. Хоча намагались це ім'я стерти з історії довгий час, ім'я художника повернулося в 90-х роках, і його твори виявлено в багатьох зараз музеях, навіть в приватних збірках, і вони живуть, вони виставляються на виставках. На честь Ніла Хасевича у Рівному названо вулицю та зведено пам'ятник. Останній вже змінив кілька місць розташування, і нині міська влада збирається придбати його у комунальну власність. Зараз повністю йде робота над тим, щоб вже викупити пам'ятник Ніла Хасевича і встановити його в місті Рівному. Гроші, кошти на це вже виділені і йдуть повністю всі документальні організації всіх документів для того, щоб це все було встановлено на нашому місці. Із конкретним місцем, де буде встановлено погруддя, міська влада поки не визначилася. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».